Вітаю. Покажу сьогодні свою карнозу триколор. Оцей молодий пагін подарував мені отаке чудове листя. Ось рожевий колір з зворотнього боку. Ось така краса. Це якась акварель. Тут він такий і фактура. Трохи різна в цього рожевого і зеленого, де зелений трохи плотніший, де рожевий, там він тоньший наче. Тут світліший колір, він згодом стане отаким, як тут, жовтавим, але зараз це неймовірно. Вона нарядна ця хуя, прикрашає підвіконня. Тут ось є листя, яке було на сонці, тут ось майже прозоре видно. Дуже припеклося, я так думаю, коли весняне сонце нагрівало, і ось отут так само. Ну, не всім листям так дісталося. А й це також тут краще. Вже я відсунула в сторону, там сірена ходить. Це користується моментом, що я прибрала з полички квіти. І можна там посидіти, подивитися. Це ось у мене Ніколаенсені. Ніколсоніає. New Guinea Ghost. Так, витягла бірочку. Листя таке плотненьке. З плешем. Це молоде м'якше. Росте така гарнюня. Також мені подобається. Ще раз це листячко. Ну от влітку буду трохи притіняти. У мене сонячна сторона, тут південь, тому трохи буду притіняти.